А далі? Не знаю. Ще не знаю, як ми будемо жити. Як все маєте, мої сильні. І як би важко не звучали ці історії, але їх потрібно знати. І сьогодні у випуску поговоримо про один з найбільших злочинів проти жінок у всій історії. Масові зґвалтування у війну. Вриваємось у жорстоку стратегію російських військових. Кажу, ви нас не уб'єте? Він каже, зробите так, як ми хочемо. Каже, не уб'ємо. Неможливо без здригання кожного дня дізнаватися деталі зґвалтування жінок та дітей. Неможливо мовчати. І якщо ви хочете дізнатися правду про найзловісніший народ за всю історію людства та страшний злочин, який на сьогодні в сучасному світі вони вчиняють на українській території, аби в Росії перестали вважати це за вимисли і просто сидячи у себе на дивані зловтішатися з того пекла, яке вчиняє їхня російська армія. Адже досі вони стверджують, що мирних не убивають, та ми прийшли рятувати вас. А ви, українці, просто ці всі руйнації, бомбардування нафантазували, викаблучуєтеся та ображаєте нас в інтернеті. Які ніжні. Вот, это факт. Російська армія як застосовувала гвалтування як зброю для приниження народу, так і не цурається цього робити у 21 столітті. Багато російських ЗМІ регулярно відкидали розповіді про гвалтування російською армією у 45-му році. Начебто це міф, створений на Заході. У такі байки молоде покоління могло ще повірити, якби не велике «але». На сьогодні зґвалтоване життя українського народу. І ми не збираємо замовчувати деталі і не говорити про це. Назад у минуле знов Габріела Кьоп, перша німецька жінка, яка наважилася під власним іменем написати спогади про те, як 1945 року у 15-річному віці стала жертвою сексуального насильства з боку радянських солдат. І за ці роки, як ми з вами спостерігаємо, нічого не змінилося, стратегію вони зберігають. А чому? А тому що немає розвитку, в голові пусто. Там були визволителі, які брали все, чого душа забажає. Сьогодні на українські землі прийшли спасителі. Ну, одним словом, набрід. Я чоловік підневольний, виконую прикази. Як висновок, керівництво, по-простому потвора вищого рангу, не дає багато їжі, аби агресія солдата була вищою, а ненависть більшою. Ну, чого тут вигадувати, якщо вони навіть їдять українських собак? Що, собак їдять, що ли? Ну, було. 1945-2022. Ніколи знову. Пересмислення минулих подій відбувається у зв'язку із теперішньою війною, коли сексуальне насилля знову стало темою помсти. Це жорстокі факти. Це гвалтування у війну. Різні форми сексуального катування. 1945-й, окрім убивств, пограбувань, підпалів, навмисного знищення приватної власності, що ми бачимо сьогодні? Те саме. 1945-й. Мали місце різноманітні форми сексуального насилля над жінками різного віку. Солдат на гвалтування штовхала сталінська пропаганда, яка постійно твердила «потрібно помститися». 2022 рік. До гвалтування штовхає не лише пропаганда, але й власна дружина. Українських баб насилують, да. Мені нічого не говорить, понятно? Я молю Бога, аби ця курва дружина, яка видала всі свої соціальні сторінки з будь-якої мережі в інтернеті, прочитала запитання 6-річної дівчинки, яку в Ірпіні на очах матері зґвалтували двоє російських військових. Мама, а за що мене покарали ті дядьки? Хіба я поводилась не так добре? Або що ти будеш говорити після слів про презервативи, як застерігати свого чоловіка? Тільки передохраняйся. Після історії 9-річної дівчинки, яку зґвалтували 11-російський солдат, у тілі знайдено 11 зразків сперми. Після чого на грудях вирізали букву «З» та розрізали живіт, а її батьків вбили на її очах. На її очах. Чому так відбувається? Чому вони себе так поводять? Тому що гвалтування – це їхня зброя, що слугує демонстрація нашому народові. Тому і такі акти відбуваються не потай, а прилюдно, навіть із примусовою присутністю людей. 25-річна дівчина поділилася історією, що її 16-річну сестру зґвалтували на вулиці, на її очах. Вона сказала, що під час сексуального насилля вони кричали, що це станеться з кожною нацистською повією, коли гвалтували її сестру. Сім'я, троє доньок, 5, 8 та 17 років. У їхньому будинку оселилися росіяни. Того ж дня батько був застрелений. Гвалтували дітей на очах у матері, її теж. Дівчата 5 та 8 років померли від травм після зґвалтування. 17-річна донька і мати вижили, але вони у важкому стані в лікарні. Українська сім'я та 11-річна донька та їхній собака.
Батька розстріляли, собаку різали 4 години на очах у дитини та матері. Протягом одного тижня матір була гвалтована на очах у дитини. Сім'я, донька 9 років та син 5 років. Кадировці зайшли до їхнього приватного будинку. Батькові зав'язали руки, його поставили на коліна і розстріляли на очах у дружини та дітей. Наступного дня у хлопчика відрізали статеві органи. Він помер від кровотечі. Матір і доньку гвалтували 2 тижні. Катерина Єршова. Напевно, ви вже чули її ім'я. Якщо ні, то ось її історія. 2014 року, рятуючись від російської окупації, вона втікала з Донецька, але армія РФ наздогнала її у Бучі. За словами вітчима, її тіло було все в порізах, більшість нігтів на пальці були відсутні. Начебто вона намагалася відбитися і захистити себе. 1945. Сексуальне насилля під час війни часто здійснюється багатьма чоловіками у формі групового зґвалтування, що ще більше посилює психологічне травмування жінки. 2022. Гвалтують так українську жінку, аби вона ніколи більше не забажала статевого акту, аби більше ніколи не народила дитину. Тут, коротше, взагалі там тісто 3. Взяли дівчинку, знасилували. Хто? Три танкіста. 16-летні дівчатки. Да. 25 дівчат і жінок віком від 14 до 24 років були систематично зґвалтовані під час окупації в підвалі одного будинку в Бучі. 9 з них вагітні, але від російського виродка. Я чоловік підневольний, виконую прикази. За словами свідків, що після виходу росіян з їхнього села, вони у будинку знаходили віагру та пусті пляшки від алкоголю. Та сама історія, що й 1945 року. Алкоголь. Алкоголь для жорстокого гвалтування. Коротше, ми тут замок зламали, коротше. Просто відкриваємо двір, а там склад, коротше. Просто пиво, водки там, этого, теж напитків всяких там, знаєш, фруті, вот эти вот, стом, не стом, вот это, повністю склад забитий. Я давайся теж в машину собі жю. Те, що на сьогодні творить російська армія на українській землі з українським народом, це жахливі страждання, зламані життя, замордовані діти. Майбутні покоління повинні знати про справжні жахи війни. Росіяни повинні почути те, яке пекло чинить тут їхній солдат, за якого вони стіною, для якого вони збирають концерти, випікають паски з буквою «Z». Ви заслуговуєте на те, аби побачити неприкрашену картинку. А що буде після такого зґвалтованого злочину із цими солдатами далі. І це не «що було далі?». Згідно з сучасними нормами міжнародного гуманітарного права, закріпленої 2002 року, у статті Постійної палати міжнародного судочинства сексуальне насилля розглядається і карається у судовому порядку як складова військового злочину, геноциду або як злочину проти людяності. Ці зміни у кримінальному переслідуванні сексуального насильства під час війни відбулися не в останню чергу завдяки мужності тих людей, які перервали мовчання і розповіли пережиті ними випадки гвалтування. Тому такі історії змушують нас не забувати історичний досвід. Тим паче, коли ця жорстокість і гвалтування повернулися у сьогоденну війну. Неможливо зрозуміти російський народ. Неможливо пробачити. І не пробачимо ніколи. Плата за нелюдяність буде великою. Хай тремтить на сьогодні наш ворог. Тому що все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам за вашу силу. І дякую українському народу за незламність. Дякую.